Література так само наближає українців і до перемоги, і до України, як сьогодні пан Томенко, наприклад, говорив. У нас на зв'язку Ірина Білоцерковська, вона видавець, її власний слоган «Книга як зброя», з чим важко не погодитись. Видавництво «Білка» видає книжки на військову тематику і військовослужбовців так само. І от пані Ірину ми зараз вітаємо в нашому етері. Вітаємо, пані Ірино. Вітаю зі святами всіх. Да, дякуємо навзаєм, тим більше, що здавалося, складно було звикнути до нової дати Різдва, але виявляється, що Україна дуже легко перейшла на європейські і американські дати Різдва, і тому це надзвичайно надихає. Давайте поговоримо спочатку про 2023 рік. Скільки нових книг видавництво «Білка» видало цього року? І які для вас особисто автори стали відкриттям року? Мені дуже щемко завжди говорити про книжки мого видавництва, тому що видавництво у нас маленьке, але вперте. І ми намагаємося вижити незалежно від того, як поводить себе книжковий ринок, яка кон'юнктура ринку і яка ситуація, власне, у нас в нашому видавництві. Наразі мій чоловік воює, він зараз має короткочасну відпустку на 3 дні в Києві. Я абсолютно щаслива з цього питання, але він, як директор видавництва, займається зараз більш нагальними справами. І ми намагаємося з нашою командою видавництва якось втриматися, тому що видання книжок про нашу війну, відкриття нових авторів – це те, на чому ми спеціалізуємося, і це те, в чому ми дійсно круті. Тому минулого року ми не видали багато книжок, але ми перевидали майже всіх наших військових авторів для того, щоб історії про війну часів АТО ОС вони були у людей на слуху, і люди могли, ті, хто зайшов в тему війни з початку великого вторгнення, зміг знайти інформацію, почитати про те, як починалася наша війна, як вона продовжувалася до того, як вона стала великою. Тому для мене це один з найважливіших моментів – втримувати нашу історію війни, яка вже має 10 років, на секундочку майже, да, за півроку чи там за 5 місяців буде 10 років, як почалася війна. Але ми все-таки видали кілька книжок, і одна з них моя любима форма мемуарів. Це мемуари, написані з іронією і в такому трошки художньому форматі, наче невеличкі повісті чи оповідання. Називається вона «Стодола ФМ». Це новий автор, який тільки з'явився в Україні, у нас в видавництві. Анатолій Стодола розповідає про свій досвід війни з початку з 2014 року у такому крутезному волонтерському об'єднанні, яке називається «Тризуб Дентал». Дуже багато людей не знають, що волонтерство в Україні має глибокі корені, воно дуже різне. Так от, «Тризуб Дентал» – це крутий і дуже цікавий проєкт, коли абсолютно цивільні стоматологи їздили на фронт лікувати зуби бійцям нашим. І от це історія якраз про одного з таких стоматологів, який поїхав на фронт, його пригоди і чого найбільше боїться український військовий. От саме про це і книга. Її слоган «Життя закоротке, чого боятися». Мені вона дуже подобається. Також ми видали цього року дуже важливу для мене книгу. Це друга книга «Народні герої України».
Проєкт «Народні герої України», він зроблений таким чином, щоб нагороджувати людей, які ще не отримали державних нагород, але є вже легендами в певному сенсі. Серед них і військові, волонтери, цивільні, громадські діячі. І от друга книга має 45 історій таких неймовірних людей. Ці історії пишуться по-живому, в деякі, на жаль, приходилося вносити правки, або хтось з них на час написання цієї книги був поранений, а хтось загинув. І те, в якому вигляді зараз ця книга сформована, це от просто живий матеріал, який збирала Віолетта Кіртока для того, щоб фіксувати саме наш от 23-й рік. Тому ця книга абсолютно унікальна, вона видана в не дуже великому накладі. І якщо і тільки що от ми її розіслали по книгарнях, тому якщо для вас історії наших героїв важливі і цікаві, я вважаю, що вона має бути одним з найкращих подарунків сьогодні родині, яка зацікавлена в тому, щоб зберігати історії про наших героїв. Пані Ірино, на мою особисту думку, вважаю, що у вас найкраща робота в світі, адже ви читаєте книжки. Моїм улюбленим предметом в школі були саме українська та зарубіжні літератури. Я просто мріяла, щоб мені платили за те, що я читаю. Тому в цьому плані у вас найкраща робота, я вам трошечки навіть заздрю. Цього літа Білка оголосила конкурс на коротенькі твори прози на тему російсько-української війни. Скільки робіт уже було надіслано, хто став переможцем, скільки оповідань увійшло у виданий за підсумками альманах та чи є серед них ваші фаворити? Альманах ми ще не додрукували. Давайте я з головного почну. А справа в тому, що це наш перший конкурс. Ми оголосили його через те, що я бачила, яка величезна кількість нового цікавого матеріалу з'являється в соціальних мережах. І із задоволенням сама все це читала, і в якийсь момент я зрозуміла, як я хочу зберегти от такі, знов-таки, певний згусток, певний вилитий в тексті відміток, да, 22-го навіть року. І тоді я вирішила, що хочу мати книгу, паперову книгу з такими текстами. Я порадила зі своєю командою, ми дуже схвилювалися, що у нас не вийде, ми подали, організували такий конкурс. І, звичайно, для нас, для того, щоб підтримати себе морально, мотивувати себе якнайсильніше, ми оголосили цей конкурс під ім'ям нашого друга нашого видавництва, мого особистого друга, друга нашої родини, який, на жаль, загинув влітку 22-го року, Гліба Бабіча, поета, громадського діяча, ветерана АТО, ОС. І тоді люди, які обожнювали військові пісні «Козак Систем», які написав Гліб Бабіч, які любили його тексти в соціальних мережах, які любили його привітання з Новим роком, які навіть зараз відправляється цей відеоролик, відправляється зараз одне одному, люди вітають їм з Новим роком. Вони почали приймати участь в цьому конкурсі. Для мене особисто переможці – це такий умовний формат, це просто для того, щоб було цікавіше, мабуть, трошки тонусу такого, знаєте, а ну-ка, давайте я з Дмитром Лазуткіним, наприклад, позмагаюся, чи з Женєю Духопєльниковою в мемуарах. Але головне – це момент в спільної участі в якомусь творчому проєкті. Ми отримали більше 2000 поезій.
Уявляєте собі, це величезна просто робота. Ми робили її 3 місяці для того, щоб просто перебрати, вибрати звідти 76 поезій для фіналу. Для нас було майже неможливо. Ну, з 2076. З прозою було трошки легше, але все одно з 300 вибрати 60 гарних текстів. Це також було важко. Зараз ми маємо вже фінальний етап в видавництві. Наш альманах підійшов до етапу верстки, і за пару місяців, я маю надію, ми вже його випустимо. І я би зовсім, ну от взагалі від слова, не хотіла б говорити про фаворитів, тому що це неважливо. Як я вже сказала, конкурс – це просто форма. А здебільшого це історії про людей, які зустріли обставини неочікувані для себе в такий навіть драматичний спосіб, я не скажу, а активний. От для мене це дуже важливо, бо книги мають бути зброєю. І люди, які зустріли війну, підготовлені чи ні, але вони мали активний формат взаємодії з нею. Вони не сиділи за вікном, не спостерігали, не стогнали. Вони намагалися врятувати себе, дітей, зупинити ворога там, де вони були, там, де вони знаходилися. І рефлексії, звичайно, як поезія, це завжди такі рефлексивна форма, теж були, але вони дуже-дуже активні. От оця активний формат 22-го року моєї умовної бульбашки, нашої умовної бульбашки, тих, хто воює, тих, хто волонтерить, тих, хто чекає, для мене дуже важливо було передати в цій книзі. Тобто я десь маю надію, за місяць ми будемо вже робити передзамовлення на цей унікальний формат книги, де більше 50 авторів, уявляєте собі, під одною обкладинкою буде. І я точно знаю, що такої книги у нас немає в Україні, ніхто не зробив нічого схожого, але вона має бути не тільки унікальною, але і дуже якісною з точки зору літератури, бо це все зернятка, з яких виходять, народжуються наші нові письменники та поети. Хочу нагадати, що я такий Дмитро Стебліч, ось QR-код на його банку безпосередньо за програмою «Врятуй кінцівку», йому потрібно провести складну операцію, фінальну вже, в нього бойова мінно-вибухова травма, йому потрібні ендопротез, девайси, витратні матеріали та покриття видатків на проведення операції. Потрібно зібрати 155 тисяч гривень, відповідно, так само посилання на банку є в описі цього відео. Будь ласка, за програмою «Врятуй кінцівку» ми гроші не збираємо, збираємо безпосередньо середньо фонд здоров'я українського народу, тому давайте ще трохи нам залишилось, там понад 120 тисяч є, давайте до нового року закриємо збір на 155 тисяч. Погодьтеся, це не складно, але це надзвичайно важливо. У вас надзвичайно гарна білочка на комірчині, я хочу попросити наших режисерів, щоб вони показали фончик, який ми робимо за допомогою штучного інтелекту. Погодьтеся, ось така білка, ось так бачить штучний інтелект білку, видавництво «Білку», яке читає українське видавництво, також дуже гарне. І у нас, власне, залишається буквально 5 хвилин. І я хочу вас запитати про ваші плани на наступний рік. Що ви плануєте видавати, що перевидавати? Наприклад, та сама «Доця» вже скільки перевидань пройшла, але її продовжують читати і продовжують про неї писати, я це бачу. І які книжки ще ви плануєте? І що варто нам всім читати 24-го року? Дякую за цікавість, по-перше, до мого видавництва. Для нас це честь. Білка – це символ радості, бо ми маємо за щось триматись. І ми намагаємося у видавництві триматись за радість. Я вирішила собі, що я буду збирати брошки в формі білки. І це буде мене трохи веселити.
Щодо книжок, які ми плануємо видати, то у мене є два напрямки, в яких я хочу працювати. Перше, звичайно, це література про нашу війну. У нас виходить на початку року буквально, крім альманаха 2022, у нас буде виходити на початку року книга «Мої жінки» Юлії Ілюхи. Це також буде унікальний проєкт, в якому її коротенькі есеї, оповідання про жінок, які зустріли війну, будуть доповнені десь біля 20 ілюстрацій жінок, які були в Україні під час початку вторгнення. Цей проєкт, як на мене, буде більш схожий на артбук, але ґрунтовний, змістовний і наповнений сенсами. Дуже вам раджу видивлятися його, і коли він з'явиться вже на поличках книгарень. Чудовий проєкт «Ти не одна», який ми запускаємо от буквально день-два. Це історії жінок героїв України, дружин, сестер, доньок, як вони підтримали своїх чоловіків з початку вторгнення і підтримували їх взагалі у війні. Я маю надію, що ми зробимо окремий, дуже класний і цікавий проєкт, який присвячений тому, щоб люди просто відпочивали. Я дуже любила колись жіночі детективи. Жіночі іронічні детективи, так вони називаються. І русські робили величезну ставку на цей жанр. Вони мають цілу плеяду, всякі там Марініни, Устінови. І ми тут до вторгнення теж їх читали досить активно, тому що заборона на русські книжки у нас вийшла зовсім недавно, в 23-му році, якщо не помиляюсь. І зараз ця поличка пустує, і мені дуже хочеться поставити там книжки видавництва «Білка» для того, щоб люди, які читають, які підтримують нас, які підтримують книги про війну, мали час трохи видихнути, переключитися. І як сказала Тамара Гріхозерняк, яка читала оці рукописи, і в голові з'являється такий легкий, приємний туман. Мені таке підходить, і я вважаю, що такий відпочинок під час читання нам дуже-дуже заходить. Ну і, звичайно, я чекаю нову книгу від Тамари Горіхозерні, моєї подруги, моєї любимої авторки. Як сказала Тома, Іра, я не знаю, що це буде, але мені вже воно подобається. Ну, якщо їй подобається, то я, звичайно, теж щаслива буду прочитати, ознайомитись з цим рукописом, звичайно, видати цю нову книжку. Також ми працюємо над книжками, над книжкою Віталіка Запєкі «Ковбасокрад в раю». Це така іронічна історія про вибір. І хоча Віталій сам воює з 24 лютого 22-го року, ця історія писалася до вторгнення, і зараз тільки вона оформлена і зроблена, вже підготовлена для того, щоб видаватись. Маю надію, читачам вона зайде, і, власне, сам Віталій Запєка має багато своїх прихильників, своїй творчості, і вони будуть теж щасливі. Ми видаємо нову книгу Андрія Кіріченка, ми з ним сваримося страшенно через те, що мені не подобається назва, але я думаю, що він мене так і держме, і ми так і видамо книгу «Домбейко», його воєнних оповідань. І отже зараз, дуже-дуже скоро, ми будемо оголошувати передзамовлення на книгу «Не зупиняйте біле автобус» Дмитра Тимчука. Це художня книга на основі реальних подій, історія двох військових, які в березні 22-го року врятували два дитячих будинка, 130 дітей. Вони вивезли з Миколаївської області буквально протягом однієї доби. Ця історія фантастична своєю не тільки мужністю і авантюрністю певною, але й надією, яку вона дарує. Я вважаю, що в 24-му році ми всі маємо налаштовуватись на довгий забіг, маємо шукати
витоки енергії і джерело сили, якого би нам вистачило надовго. І які би книги не радували вас, нехай вони будуть в вашому житті. Бо ті, хто читають книги, завжди перемагає того, хто дивиться телевізор. Абсолютно правда. І я хочу зазначити, що зазвичай після Великої війни ще відбувається сплеск великої повоєнної літератури. І ми знаємо, що ми переможемо. І дякуємо вам за те, що ви підтримуєте український дух видавничою справою і тими книжками, авторами, яких ви видаєте. Можете долучитися та стати нашими спонсорами. Зробити це легко, пройшовши за QR-кодом, який ви бачите на екранах, та оформити спонсорство всього в пару кліків за 100 гривень на місяць, або, як я люблю говорити, 3 долари, якщо ви дивитесь нас за кордоном. Допомагайте нам просувати україномовний контент на YouTube.